Ну, а ми нагадаємо, що наш ефір сьогодні у Гостомелі, в аеропорту АДП «Антонов» під час окупації Гостомеля. Російські загарбники брали в заручники місцеве населення, прикриваючись людьми як живим щитом. Так, на початку березня 2022 року стало відомо, що терористичні війська захопили один із житлових комплексів і взяли в полон щонайменше 40 місцевих жителів, яких вони зігнали до підвалу і закрили там. Терористами виявилися чеченці. Тоді у ході спецоперації з визволення Гостомеля було ліквідовано кадирівського генерала Магомета Тушаєва. І просто зараз до нас у цій виїзній студії долучається Ольга Василевська-Смаглюк, член Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Пані Олю, вітаємо вас. Вітаємо, пані Олю. Слава Україні. Героям слава. Ми сьогодні проїжджали повз Гостомель і зараз тут, біля нашої зруйнованої мрії. І знаєте, це посічене уламками російських ракет місто, таке ніби все в ранах. Ми розуміємо, що питання відновлення, швидкого відновлення, для нього ключове. От хочеться зараз з вами поговорити про, на прикладі Гостомеля, про ті проблеми, з якими сьогодні українські міста, які постраждали від російської окупації, стикаються. Основна проблема Гостомеля полягає в тому, що було під час окупації вбито мера міста Прилипка, поки він роздавав хліб. І після деокупації в місті була заснована військова адміністрація. І, власне, було дуже багато проблем саме з військовою адміністрацією, тому що вона мала мало повноважень. Був такий, вибачте на слові, бардак справжній. Люди поверталися в свої розбиті оселі. Не було грошей на відновлення. І відновлення Гостомеля дуже застопорилося. Аналогічно майже ситуація і в Бородянці. Якщо ми проїдемось з вами вулицями Бучі, наприклад, то відновлення триває повним ходом, ремонтують цілі вулиці. От в Гостомелі це йде дуже повільно, і це вже третя влада в Гостомелі після деокупації зараз призначена. Є декілька кримінальних проваджень з приводу відбудови, є багато компаній, які взяли гроші і не доробили роботу. Люди розчаровані, і природньо вони відчувають певну злість через те, що відбувається. Але сподіваюся, що найближчим часом агентство відновлення все-таки буде напряму залучати підрядників без цієї катавасії в місцевій владі, тому що тут є ще й проблеми з невзаємодією з радою Гостомеля, депутатами місцевими. І буде відновлення дещо прозоріше, тому що, наприклад, і я як депутат, і власник того чи іншого житла досі не знають, яким чином буде відновлено їхнє житло, хто буде відновлювати школи, садочки, тому що в Гостомелі це теж дуже велика проблема. І, власне, буде створена єдина платформа DreamGov.ua, її анонсували в Лондоні. І на сайті цієї платформи можна буде побачити, скільки об'єктів взяли, наприклад, на цей рік, і яким чином відбудеться це відновлення, в які строки, і головне, які компанії будуть брати участь. Тому що комплаєнс цих компаній теж дуже важливий. Ми бачили, є кримінальні провадження, Бюро економічної безпеки розслідує ситуацію з тим, що у відновленні того ж таки Гостомеля брали участь компанії, засновники яких проживають на території окупованій, що є неприйнятним, тому що це і недовіра від людей, і власників цього житла, і недовіра від донорів, які спонсорують, власне, це відновлення. Сподіваюсь, найближчим часом це закінчиться і почнеться масштабна відбудова Гостомеля. Ну, бачимо проблеми в людях, як це традиційно буває, і в тих рішеннях, які приймаються на містах. Що ви порадите людям, які втратили час, вони його продовжують втрачати? Їм зараз самотужки намагатися відновлювати, готуватися до чергової зими під ракетними обстрілами, хоча ми сподіваємося і віримо в наступ Збройних сил України і, звичайно, у те, що будуть вичерпуватися надалі під санкційним тиском і запаси, ті ракетні запаси Російської Федерації, хоча вони і доволі широкі, доволі великі. Ваша найголовніша порада людям Гостомеля, навколишніх населених пунктів? Той, хто міг собі дозволити відбудуватись за власний рахунок, вже це зробили. Проблема в тому, що та компенсація, яка передбачена за частково зруйноване майно, поки що не покриває ті чеки, які люди вже витратили. Ті, хто чекав відновлення і компенсації, можуть подавати в ЦНАПі свої заяви і експертні висновки на свої руйнування. Це стосується, знову ж таки, частково зруйнованого житла. Для того, щоб отримати
можливість придбати на 200 тисяч будівельних матеріалів. Ця компенсація не покриває побутову техніку, те, що часто мене виборці запитують, вона покриває тільки будівельні матеріали. Що стосується повністю зруйнованого житла, то наступна черга буде з пріоритетом. Це багатодітні сім'ї, в яких є інваліди, військовослужбовці і так далі. Там вже буде більше компенсації і можна буде отримати житловий сертифікат. Тобто або відбудувати своє житло, або купити інше альтернативне житло де-інде на території нашої держави. Що можу порадити? Набратися терпіння. Ми півтора роки чекали відбудови. Десь вона почалася швидше, десь повільніше через цей людський фактор, Максим, про який ви говорите. Але вона обов'язково буде. Тому, якщо говорити про дальші дії наші, це репарації і отримання компенсації від країни-агресора, це вже величезний шлях, але я знаю декількох осіб особисто, які вже подали навіть в Європейський суд з прав людини для того, щоб вже претендувати на репарації. І нагадаю, дуже багато питань виборців пов'язано з тим, чи є їхній населений пункт в постанові про окуповані і докуповані території. Це для того, щоб люди потім могли на основі цієї постанови казати, що вони були в окупації, були під обстрілами і так далі, то наші населені пункти Бучанського і Вишгородського районів, які постраждали, вони є в цій постанові. І тут вона постійно міняється, тому що постійно території деокуповуються. Але так, лінія фронту рухлива. Так, але ці 34-35 днів, які люди в середньому на Київщині були під окупацією, там все-таки зазначені. І це є аргументом для міжнародних судів. Дякуємо вам, пані Олю, за ці рекомендації, за те, що поділилися новинами із Київщини, зокрема і щодо стану справ в Гостомельській громаді. Ольга Василевська-Смаглюк, членкиня комітету із питань фінансів, податкової та митної політики, була з нами.